Херсонес-Таврійський отримав сертифікат об'єкта світової спадщини ЮНЕСКО. Цей статус заповідник має від червня цього року. Рішення про присвоєння ухвалили на 37-й сесії комітету ЮНЕСКО у Камбоджі. На честь вручення сертифікату в Україні вийшла поштова марка, а на залишках Херсонеського театру поставили спектакль про історію міста. Глиби білого вапняку, викладені в квадрат чи прямокутник, нині лише нагадують про стародавнє місто Херсонес. 2,5 тисячі років тому на місці руїн були будинки та вулички. Тут жили давньогрецькі колоністи. Археологи всього світу воліють долучитися до розкопок Херсонеса Таврійського. Я 20 років мріяв відвідати Херсонес. Нарешті це сталося у 92-му році. Я приїхав і закохався. Американець Джозеф Картер – фахівець класичної археології. Протягом 12 років разом з українськими та європейськими фахівцями чоловік займався розкопками Херсонеса. Тоді на експедицію США виділило 12 мільйонів доларів. Я був убіджен уже тоді, що Херсонес должен бути признан одним із особливих мест на планеті, що його необхідно захоронити. Любой ценой. И вот ЮНЕСКО наконец официально признала его таковим. Найбільше професора зацікавила хора. Так греки називали сільськогосподарські території навколо міста. Херсонеська хора збереглася найкращою у світі. Її також включили до списку ЮНЕСКО. Володимирський собор у центрі Херсонеського городища ледь не став перешкодою для старогрецьких руїн на шляху до внесення у список світової спадщини. На думку деяких археологів, величезна православна церква Новосправа шкодить древній пам'яті. Собор побудували наприкінці 19 століття на місці церкви, де за переказами хрестився київський князь Володимир. Під час дискусії щодо внесення Херсонеса до списку світової спадщини ЮНЕСКО представники Естонії виступали проти, посилаючись на будівлю собору, який непоправно змінив залишки античного міста. Але зрештою експерта Міжнародної ради зі збереження пам'яток і визначних міст удалося переконати естонських колег. Тепер, коли Херсонес у списку ЮНЕСКО, керівництво гасить спеціально виготовлену поштову марку. Марка персоніфіцирована, на ній зображена монета II віка і базиліка VI віка. Це символи Херсонеса. Також випущений художественний немаркований конверт, на якому зображено здання музею і сам штемпель. Він діє всього один день, тобто він не переводний, одразу після спецзгашення, значить, проведення спецзгашення, він уничтожується. На сцені античного театру дирекції заповідника вручають офіційний сертифікат всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Під гучні оплески починається грецька вистава у виконанні українських акторів. Херсонес став 7-м об'єктом з України, який організація ООН з освіти, науки і культури визнала світовою спадщиною. Приналежність до списку ЮНЕСКО зазвичай дозволяє значно краще доглядати за пам'яткою і разом з цим поширювати знання про об'єкт по всьому світу. ЮНЕСКО є чіткий список правил, які віднині потрібно виконувати для того, щоб зберегти заповідник. Міністерство культури України, місцевій владі, керівництву парку потрібно докласти багато зусиль, щоб виконати вимоги ЮНЕСКО. Фінансування може здійснювати з двох джерел – бюджет України та міжнародні донорські організації. Серед кримських кандидатів на об'єкти ЮНЕСКО залишаються Ханський палац у Бахчисараї та генуезькі фортеці Феодосії, Судака і Балаклави.